В опозиційному уряді скаржаться, що їх утискають, і бідкаються, що правосуддя щодо них вибіркове. Кажуть, це все, аби відволікти увагу суспільства від погіршення соціально-економічних стандартів. Как имитируется, отвлекается общественное мнение от полного коллапса и катастрофы в стране. Метод тот же, что 10 лет назад, это политические репрессии. Последней каплей стало задержание нашего партийного товарища Елены Лукаш.